24 серпня не тільки Україна як держава відзначала своє свято, але й наш сьогоднішній гість, мій співрозмовник Левко Григорович Лук'янко. Вітаю вас, пане Левко, зі святом. Дякую. От ми вас вітали, до речі, зі студії нашого телемарафону під назвою «Слава Україна», так що вам мало, вибачте, гикатись, бо ми про вас не забували цього дня. А сьогодні хочеться запитати, цей День Незалежності дійсно без побоїща, як минулого року, без якихось цікавих задумок, здійснених опозицією. Просто звичайний день. Власне, так і опозиція, так і громадяни кажуть, що для них це просто звичайний день. А для вас? Ну, для мене це особливий день. Я вважаю, що день 24 серпня – це надзвичайний день. Він є великим знаком оклику після 7 століть боротьби за відновлення своєї державності. Ну, у всіх закордонних державах називається цей день національним днем. Тобто найбільше свято для кожної нації. Я так само вважаю, що для України 24 серпня є найбільшим нашим національним святом. Хоча ми маємо не ту Україну, яку потрібно було б, але все-таки, ви знаєте, закінчилося 7 століть боротьби за відновлення своєї державності. Українська ідея національної свободи перемогла московську ідею колоніального рабства. Це надзвичайна подія. Ви вважаєте, що це вже перемога відбулася? Бо багато хто з вами не погодиться, бо ми бачимо цю московську, кремлівську, власне, присутність у всіх сферах. Це вже наступна стадія. Наступна стадія. Важливо було юридично проголосити незалежність. Юридично Україна вийшла з-під влади Москви. Юридично вона стала незалежною державою. Владу в Україну Москва не присилає. Владу в Україні формуємо самі, ну, там, через виборчу систему і так далі. Тобто цей день все-таки є надзвичайний день в нашій історії. Дякую. Левко Григорович, скажіть, будь ласка, от цей сюжет, особливо його кінець, хіба не оптимістичний, погодьтесь. Але початок сюжету про зникнення села, про 6 мільйонів людей, які виїхали з України, хіба це не крапка на тому проєкті, за який ви боролися, ну, за державу, власне, яку боролися стільки років? Бо зрештою, якщо українців стало менше, то значить Україна програла. Я дивлюсь трошки по-другому на це явище. Ви знаєте, у 91-му році, ну, я належав до Народної Ради у Верховній Раді і до такої найбільш патріотичної групи «За незалежність». Ось, нам тоді не вдалося замінити окупаційну адміністрацію. Ми проголосили незалежність, і це дуже важливий акт, але окупаційну адміністрацію нам не вдалося замінити. І ота окупаційна адміністрація, вона керує до сьогоднішнього дня Україною. А це люди, виховані в антиукраїнському дусі, в промосковської орієнтації. Отже ж, у цих людей немає в душі любові до України, у них немає прагнення будувати Україну як красиву, велику, справедливу державу. Вони в основному егоїстичні із цього середовища, з комуністів, потім із Червоного директорату утворилися клани, утворилися олігархічні групи, завдання яких, як ми бачимо на практиці, полягає в тому, щоб як можна більше взяти із цієї землі і з праці цих людей для себе. І вони будують палаці, будують в Україні, вивозять гроші за кордоном. І от вони використовують все для особистого наживання. Але ж мандат від людей, вони на все це мають. Тобто будь-який політик має мандат народу, чи президентський, чи депутатський. Правильно. І в цьому є ціла трагедія української нації. Бо Україна 340 років була під окупацією Москви, а особливо 70 років під комуністичною деспотією. Ця комуністична деспотія, вона знищила в українців національну свідомість. Я не кажу, що усіх. Але в основному населення втратило ту національну свідомість. І другий ганч, з яким вийшла українська нація із комуністичного деспотизму, це, власне, пасивність. Ну, вбила держава оту громадянську активність, яка, знаєте, з людини робить активного елемента суспільства, захисника сім'ї, а чи можна щось України зробити проти цього? Тобто, чи можна щось протиставити, крім бажання там кількох десятків патріотів, як Сту сказав, маленької щобти людей, які б змінили країну? Бо, зрештою, якщо говорити чисельно, то тих, хто голосує за нинішню партію влади, може бути цілком можливо навіть і більше. Ну, цілком зрозуміло. Знаєте, що
весь період незалежності, він є період такої свободи. У нас є свобода друку. Зараз що хочеш кажи, що хочеш пиши, як хочеш критикуй владу, ну і так далі. То в цей період почала формуватися українська політична така патріотична інтелігенція. Ця інтелігенція вивчає історію, і вона пише книжки, ну і чим далі, тим ці книжки кращі. Бо спочатку ця інтелігенція і колишні вчені і так далі, вони писали, знаєте, не жовто-блакитну літературу, а таку рожеву. Відходили трохи від червоності тої комуністичної. Відразу не могли перестрибнути це. Не могли зразу, бо процес набування знань є довгий процес. І їм дуже важко. І не всі учені, якщо старший учений, йому було 60 років у 91-му році, то він вже не міг переосмислити явище і змінити свій світогляд. Тому, між іншим, і до сьогоднішнього дня в деяких вузах, от і лектори, професори, яким тепер під 70 років, вони виховують студентів у тому промосковському дусі, і, розумієте, в тому дусі якогось фантастичного комунізму чи соціалізму. Але то виходить, що ви тоді, напевно, прихильник національної диктатури. Так? Бо виходить, що ну, якщо говорити про вибір людей, то кожен громадянин має паспорт, має голос, іде і голосує, хтось голосує за лівих, хто за правих, а чисельно іноді видається, що праві патріотичні сили будуть завжди програвати. Є процес, так би мовити, зміни ніби поколінь. Мій оптимізм будується на тому, що я бачу, що народжується покоління нових людей. І це кожного року народжуються нові люди, які народилися в незалежній демократичній Україні. Вони не бояться КГБ, Сибіру, там заслання, віслання і так далі. Вони інші люди. І перед ними є можливість вивчати історію України, тому що вже частково закордонної літератури надрукували наших українських вчених, частково тут написали. Тобто зараз вже доволі багато літератури, яку можна прочитати. Тобто через знання. Ви думаєте, через... що Україна полікується через знання, так? Не тільки через знання. Хоча загалом, колись один мудрець сказав, каже, немає кращого способу прищепити любов до рідного краю, як показати героїчні подвиги предків. Це істина, я думаю, надзвичайно важлива. То в цьому відношенні, звичайно, є процес відбувається. Але так сталося, що у 92-му році, коли Верховна Рада оголосила закон про малу приватизацію, про велику приватизацію, про зовнішню економічну діяльність, там земельний кодекс і інше, і коли почалася приватизація, то засоби масової інформації, телевізію, радіо, канали по областях і так далі, вони опинилися в руках заробітчан. Заробітчан не патріотичних людей, а, власне, тих, хто мав гроші. Ну, але чому в цей момент не мали гроші патріоти? Тобто на Галичині так само є багаті патріотичні люди. Ну, ми маємо... Ви знаєте, 92-й рік це не теперішній рік. Колись головою Держтелерадіо був Охмакевич. От у 90-му році, у тих роках. Він мене покликав як голову республіканської партії і каже, купіть канал. Будете 16 годин на добу, будете говорити все, що ваша республіканська партія хоче, все будете говорити. Що ви сказали йому? Ні, а я питаю, скільки коштує. А він каже, 50 тисяч доларів. Але 50 тисяч доларів тоді для республіканської партії, ну, була недосяжна цифра. І ми не купили. Або звернутися до діаспори. А до діаспори звернутися. Хіба не могли забирати? Знаєте, не було такого і досвіду, скажімо. Ну, тобто не звернулися. Але хтось купив. Хто купив? Купив Лаудер. Бо він почав, знаєте, поширювати своє мовлення спочатку на Польщу, ну, Чехія, Словаччина, да, із Західної Європи на Середню Європу, а потім перейшов сюди. Ну, я конкретно не знаю, скільки там він купив, але одним словом, що купили телевізію і всі інші засоби масової інформації оті заробітчани. І ми 20 років не бачимо із телевізійного екрану боротьбу української нації за відродження нашої державності на протязі 7 століть. Та ж за цей час був довгий період козаччини, потім гетьманщини. Олег Григорович, але ж це було дуже давно. В 90-х роках ми програвали державу, так вона між пальцями, як пісок, по суті, висипалася. Але чому, наприклад, дійсно не знайшлося серед багатьох патріотичних людей в Києві, на Західній, на Східній Україні, людей, які були б мали оцю державницьку
струну там, чи хребет, так, які так могли б стати власниками там великих бізнесів, там створили б нормальну політичну систему, не олігархічну. Це ж, власне, ви були одним з піонерів цього руху. І... Ну, правильно, але дивіться, що в нас було в Верховній Раді. Значить, Народна Рада складалася, були професори-лікарі, були професори-учені і так далі, але економістів майже, ну, мало було, зовсім мало було. Були кабінетні професори. І це були кабінетні, це теоретичні, розумієте? У нас жінки тої, от, підприємницької, у нас не було. Ми були всі виховані, ну, нормальні, виховані нормальним комунізмом. Що соціалістична економіка – це найкраще, що приватна власність – це взагалі зло. То було в наших, в нашій свідомості. Ми були не готові до того, щоб переходити на це. А хтось був готовий. І той, хто був готовий, він, розумієте, швидше, так би мовити, оволодів. Оволодів економікою і приватизацію перетворили в прихватизацію. Ну і таким чином почалася руйнація нашої промислової промисловості. Людей почали виганяти із підприємств, і з того почалася велика біда. А якщо от перекинути місточок прямо на сьогодні, які у вас враження, якщо можна дуже коротко, бо час добігає кінця, враження про хід виборчої кампанії? Тобто в цій кампанії хто переможе, ми чи вони? Бачите, у нас кампанія, виборча кампанія в Україні зараз є не виявом реального світогляду людей, реальних думок людей, а в нас... Значить, оце, от, знаєте, вияв думки людей, а плюс фальсифікації. Тому що більше зіграє? Я на 100% переконаний, що атмосфера зараз така, що якби не було фальсифікацій, то опозиційні сили добились би не тільки 226, вони б добилися 326 мандатів із 450. Але на це зразу ж приходиться внести коректировку на те, що партія регіонів готується до масової фальсифікації. І це ми вже бачимо, пане як Левко, це робиться. Пане Левко, на жаль, чи на щастя, український закон про вибори не дозволяє вести пряму агітацію за чи проти. Але дякую вам за те, що ви знайшли можливість на тижні свята для себе і для держави прийти до нас. Бажаю вам здоров'я і будемо спостерігати за виборчим процесом і надалі. Я хотів би привітати всіх з 21-ю річницею незалежності. Це надзвичайно великий день для нас. Борімося проти поганої влади, доморемося того, щоб стала вона краще, і тоді Україна почне відроджуватися. От, дякую, пане Левко.